У Вінниці змагаються у знанні української мови. 28 майбутніх філологів з коледжів та училищ з'їхались на всеукраїнську олімпіаду. Вона проводиться вчетверте. Минулого року переможницею стала учениця Вінницького технічного коледжу Катерина Моторна. Завдяки їй наше місто і вибороло право на проведення олімпіади. Продовжує Вадим Потадуєв. Завдячуючи одній дівчині, Вінниця на три дні перетворилась на меку для філологів. Катерина Моторна минулоріч перемогла в національній олімпіаді з української мови серед коледжів та училищ. Тож цього разу юних лінгвістів у себе приймає Вінниця. Їх зібралось майже 30 з різних куточків держави. Аби привітати учасників олімпіади, Катерина Моторна підготувала для гостей танець – хіп-хоп у вишиванках. Поставили танець менше, ніж за тиждень. Катерина вже більше 3 років паралельно із вивченням рідної мови навчається хіп-хопу. Поєднати обидва свої захоплення їй спало на думку зовсім недавно. Мене надихнула останні події в нашій країні. Якби люди це по-різному вражають, хтось малює постери. Я підготувала танець. Тобто танець веселий, танець енергійний, тому що я вірю в те, що в нашій країні все-таки все буде. Весна прийде і принесе красу. Лінгвістична олімпіада проходить вчетверте, але в нинішній ситуації вона як ніколи актуальна, переконані як учасники, так і організатори. Переконані, без мови немає нації. Я беру участь в цьому конкурсі, тому що мені дуже подобається вчати українську мову. Ми намагаємось загалом єднати і схід, і захід нашої країни, утверджувати нашу українську мову, утверджувати наші традиції, виховувати шанобливе ставлення до мови тата, до мови мами, кожної дитини. Кращого знавця української мови визначать 16 травня. Переможці олімпіади, окрім дипломів, отримують привілеї при вступі до вишів. Вадим Потатуєв, Володимир Гіряненко, телеканал «Віта».